До Івано-Франківська на чемпіонат України з шашок 100 серед молоді приїхало більше 8 десятків найсильніших спортсменів з 9 областей України і Києва. Олександр грає у шашки вже 6 років. За цей час він вже 20 разів був чемпіоном України, а також призером світу та Європи. Каже, шашки дуже допомагають у навчанні. Бо мені сподобалося рахувати, там прочитувати варіанти, проводити комбінації. Плюс допомагає в навчанні з математикою рахувати ходи. Мені найважче дається вчити всякі теорії, варіанти, а найлегше рішати комбінацію. За результатами цього чемпіонату відберуть шашкістів, котрі представлятимуть Україну на чемпіонатах світу та Європи. В стокліткових шашках дуже жорстка конкуренція в тому плані, що тільки три чоловіки, хлопчики чи дівчинки в своїй віковій групі можуть грати в чемпіонаті Європи та світу. Більше трьох з одної країни не допускається. Тому і боротьба така жорстка. У програмі змагань швидка, класична та блискавична партії. Деякі триватимуть по 7 годин. Однак для глядачів найцікавіша блискавична гра. 5 хвилин плюс 3 секунди за кожний зроблений хід. І партія триває десь близько 10 хвилин. Там купа емоцій і встигається іноді, особливо на юнацькі змагання. Результат партії змінюється прямо на очах. Цікаво за цим спостерігати. Багато емоцій. Шашкісти будуть змагатись протягом 8 днів. У трьох вікових категоріях – до 26, до 16 та до 10 років. Юлія Торконяк, Андрій Штангрет, телерадіокомпанія «Раї».